Інформаційний вечір на телеканалі «Аверс» триває. Ви дивитеся телепроект «На часі гість». У студії Вікторія Олещенко. Моє шанування усім глядачам, хто цієї вечірньої пори разом із нами. Поруч зі мною Лариса Духневич, директор комунального закладу «Луцька міська клінічна лікарня». Ларисо Петрівно, доброго вечора вам. Доброго вечора. У такому товаристві, якщо дозволите, із вами, Ларисо Петрівно, поговоримо про те, що місяць. Фактично так, як триває у нас другий етап медичної реформи. І ось раптом, фактично на другому місяці його початку, отого етапу, 4-го, здається, травня, у своєму черговому відеозверненні президент України назвав отой другий етап мало не диверсією. Натомість уже 5 травня керівник МОЗ, пан Степанов, сказав про те, що будуть, я би сказала так, простою мовою, так я і назвала нашу з вами розмову, реформувати медичну реформу. Як ви вважаєте, пані Ларисо, ми з вами говорили ще до початку, старту отого другого етапу, були дуже великі сподівання у лікарів. І загалом те, що стосується реформи медичної галузі, чекали, так, і медичне товариство, та й люди чекали, так? Але чи чекали от того 1 квітня отак, як вона розпочалася? Чому? Ну, тому що, як на мене, я не дуже розуміла початку, так, цього другого етапу, коли ми перебували на карантині, тому що одразу почалися іще й обмеження те, що стосується роботи наших клінічних закладів. Тобто тут дуже багато було запитань. І все ж таки старт тої реформи розпочався. Що ви побачили? Що відчули? Як відчув і побачив це колектив? Ви прогнозували, що так розпочнеться ота реформа? Ви дуже глибоко зачепили ці питання. Я постараюсь пояснити. Дійсно, ми зовсім не чекали того, як воно все почалося, але що зробиш? Життя вносить свої корективи. Проте, перед тим, як відповісти на ваші питання, треба чітко дати зрозуміти всім, що перед реформою, ви знаєте, нас уже перевели з комунального закладу в комунальне підприємство. Для віщо? Це обумовлювалось те, що держава буде закуповлювати медичну послугу в кожному закладі, в залежності від його потужності і можливостей, в певній частині. А решту потрібно буде заробити на платних послугах, тому що ми вже підприємство. І от, звичайно, починати реформу без грошей було дуже і дуже небезпечно. Тому що коли починався перший етап реформи, все-таки Світовий банк дав досить визначні кошти, і вона, слава Богу, пройшла дуже гарно, задоволена первинка і люди. Ну, є якісь певні там, можливо, штрихи, але все це в цілому виглядає дуже досить пристойно. Що стосується другого етапу реформи, спеціалізованої і високоспеціалізованої медичної допомоги, то ми тут стикнулися з цілим рядом низкою питань. Ну, перш за все, що таке безоплатна медична допомога? Вона для пацієнта безоплатна, але за неї платить держава, в даному випадку через Національну службу здоров'я, Національна служба НСЗУ, здоров'я України. Значить, що відбувається? От, принаймні, ми укладаємо договір з Національною службою здоров'я, вже уклали. І згідно цього договору, от у нас є певний перелік послуг, за який оплатить держава. Щоб людям було зрозуміло, я маю навести, от, наприклад, дуже показово, коли є амбулаторна така тематика, це раннє виявлення онкологічних захворювань. І держава оплачує 93 фіброгастроскопії за місяць амбулаторно, це на місто, 7 бронхоскопій кожен місяць по 7, оплачує, а в грудні 3, наприклад, 17 цистоскопій, тобто огляд сечового міхура, це оплачується за рахунок Національної служби здоров'я. Решта? Тобто або ти стаєш уже в чергу і чекаєш наступного місяця, щоб отримати цю послугу безоплатно, або ти повинен за неї заплатити. До цього не готові були і не готові ще ми, і медики, і, звичайно, населення, і це трошки, не так просто. Але інша тема – те, що претендувати на безоплатну медичну послугу для пацієнта, яку оплачує держава, може лише людина, яка заключила декларацію з сімейним лікарем. Тобто, я ще раз наголошую для наших глядачів, що кожен житель
і Луцька, і не Луцька, тепер уже нема територіального принципу, має мати декларацію, заключену з сімейним лікарем, для того, щоб він мав право отримати допомогу за рахунок держави. Тому що, коли сімейний лікар дає направлення, наприклад, на госпіталізацію, є таке електронне направлення, є в телефоні номер у пацієнта, або на десь записаний в записничку, він приходить в приймальне відділення, називає той номер і висвітлюється вже те електронне направлення, яке відразу буде йти в Національну службу здоров'я для його оплати. Іншого механізму не може бути, якщо це планова госпіталізація. Тобто це, з свого боку, навіть і контролі з боку Національної служби здоров'я, за що вона має оплатити лікарні. Без сумніву. Але якщо пацієнт не має такої, то Національна служба не бачить цього направлення, і за пацієнта ніхто не заплатить, він має заплатити самостійно. Без направлення може прийматися екстрена медична допомога, коли людина потребує, то тоді ми маємо право самі приймати, але тоді тільки привозить швидка допомога. Або самозвернення поки є, в ряді держав самозвернення і немає, але екстрена медична допомога. Тепер ми абсолютно стикнулися з тим, що програмне забезпечення Національної служби здоров'я дуже недосконале. Бачите, не можна було починати реформу відразу. Вони ще Національна служба здоров'я була не готова до другого етапу, і зараз ми стикаємося з дуже великими проблемами щодо програмного забезпечення. Перш за все, тобто, та електронна комунікація потерпає. Не відпрацьована. Цікаво, що у Національній службі здоров'я, Ларисо Петрівно, про це ані слова жодного. Так, ми з цим працюємо дуже зараз кожен день. По-перше, сама програма не досконала, вона трохи думає довго, висне. От взяти вчорашній день, позавчорашній, це був понеділок. Коли дозволили розширили карантин, і в нас в травмпункт прийшло 58 чоловік звернення було за добу. І ви розумієте, кожного ввести потрібно в комп'ютер. Це, крім того, лікар повинен ввести в комп'ютер, повинен написати, що він зробив, крім того, що надати допомогу. Це, звичайно, трохи затримує людей, нервує медперсонал. Ми навчимось, воно все піде, воно відшліфується, але на даний момент це досить великі труднощі. Причому не все передбачено. Навіть по договору те, щоб виконати, не все передбачено в програмі. Тому ми з програмним забезпеченням маємо зараз дуже великі такі складнощі, ми їх поступово вирішуємо, але без сумніву вони є. Слідуюча величезна проблема, про яку говорив і президент, і міністр охорони здоров'я, чого ви кажете реформувати, надзвичайно занижені тарифи. Не може бути так. Нам декларувались одні тарифи, дали трошки інші тарифи, але ще до них застосували понижаючі коефіцієнти. Що я маю на увазі? Так, коли прийом лікаря на амбулаторну службу дали 0,9, це 46 гривень, це туди входить заробітна плата лікаря, заробітна плата медичної сестри, і хочуть туди втиснути всі обстеження, інструментальні, лабораторні. Ви розумієте, це ж нереально і неможливо. Звичайно, що тут величезна проблема, якраз про це й говорять. Або якщо взяти в нас по тарифу послуга, якщо поступає в стаціонар пацієнт, 4563 гривні 64 копійки мало бути. Застосували коефіцієнт 0,76 і дають 3467 гривень на один випадок, що туди входить. Та все. Туди входить зарплата медперсоналу, туди входить послуги реанімації, бо реанімація окремо ніде не визначається, там вона. Туди входить лабораторія, туди входить вся інструментальна, туди хочуть ще втиснути ліки, ті, які дозволені до закупівлі за бюджетні кошти. Ви розумієте, що воно ні в які рамки не входить. І недаремно наш президент сказав недавно, що за ці тарифи, якщо так буде, то тільки дверну ручку можна купити, більше нічого. Це насправді велика проблема. Тому, правда, дозволили, раніше казали, що пацієнт має право собі купити ліки сам, але якщо він це хоче, але якщо він не хоче, ми повинні дати йому в межах
переліку ліків, які дозволені до закупівлі за бюджетні кошти. Тут теж величезна проблема. Тому що цілий ряд дуже серйозних ліків, особливо препарати для наркозу, там наркотики, вони не входять в аптеці, не продаються і не входять в перелік за бюджетні кошти. В перелік. Тобто ми знову стикаємося з проблемою тою, яка не вирішена. І таких питань надзвичайно багато. І, звичайно, це все накладає свій відбиток як на персонал, так і на... Але ще одна величезна проблема, яку ви теж сказали. Ми вступили в реформу тоді, коли почався карантин. Нам заборонили планову госпіталізацію. А сама по собі реформа обумовлює, що ми не отримаємо кошти як субвенцію просто так. Ми повинні їх заробити. Тобто ми повинні виконати певну кількість послуг для того, щоб нам оплатили заробітну плату, дали на утримання і так далі, хоч би ці гроші, які передбачені. А ми сьогодні працюємо виключно на ургенції. І, звичайно, тої кількості пацієнтів, яку би ми могли обслужити і яку нам належить обслужити, ми не обслуговуємо. Тобто, не виключено, що через 2 місяці, а це йде десь по кварталу, ми маємо звірятися НСЗУ, ми не зможемо відзвітувати так за ту кількість послуг. По-перше, ми її передати не можемо точно. Тут по програмі є збої. Ми просили, написали в НСЗУ, щоб дозволили нам якісь альтернативні методи передачі. Тобто, щось передалось, щось ні, ну поки ми не можемо навести ту комунікацію. Але працюємо над тим, щоб ці комунікації були налагоджені, щоб були ці гострі кути якось залагоджені. Але зараз поки що нас авансують. І виплачена зарплата. Хоча ми задоволені тим, що якщо оглянути по Україні, то ми спілкуємося з колегами, дивимося все-таки як по Києву, по інших закладах, то ви знаєте, багатьох перевели просто на мінімалку, забрали всі доплати, ті, які належать платити, тому що щоб втримати, бо не вистачає грошей. В нас такої проблеми нема. Заклад готовий до роботи. Ми заключили договори абсолютно по всіх можливих для нас пакетах послуг, і нас авансують. Ми виплатили вчасно і аванс, і зарплату один раз, і другий раз. За травень ми вже теж отримали авансування, в нас з цим проблем нема. Ще одне питання. Ми єдині, хто виплатили завдяки міському бюджету, завдяки нашій владі міста. Ми єдині, хто виплатили людям, які працювали з COVID-інфекцією, ми виплатили їм кошти, які належать. Ще є частина нас в запасі, які ми ще доплатимо, якщо, бо такі пацієнти, на жаль, все-таки є. І хоч ми і не належимо до першої хвилі, але разом з тим, сказати, що таких пацієнтів не буде, ми не можемо, бо може поступати, наприклад, на операцію пацієнт, а може з панарицієм поступати, з переломом, так. А він буде в інкубаційному періоді, потім в нього виявляється, ви розумієте, що не завжди є можливість перевести в інфекцію, треба довести щось своє. Ми готові до таких речей, ми розуміємо, що такі ситуації можливі, ми їх прогнозуємо і лікарня готова до цього. Але ми єдині, хто виплатили. Бо на Волині більш не було таких виплат, і та й по Україні. А нам не соромно дивитись в очі завдяки тому, що ми реально єдиний заклад, який виконав ту програму, яку уряд поставив, але це тільки завдяки коштам місцевого бюджету. З державного бюджету ми ні копійки на це не отримали. Правда, ми не належимо до першої хвилі, до опорних закладів, які надають допомогу при COVID-19. Але, ви знаєте, я маю сказати, що COVID чому називається 19? Тому що він з 19-го року. І треба чітко розуміти, що появилася хвороба не тоді, коли появились тести. Так, і тоді, коли у нас з'явився, скажімо, перший так протестований. З'явились тести, з'явились пацієнти. Ні, це не так. З'явилась хвороба, з'явились тести. Ні. Хвороба була. Я скажу, що за перший квартал 160 пневмоній було проліковано в Луцькій міській клінічній лікарні, 160. Двоє померло. Ми не могли тоді підтвердити, були там кові, не були, але напевно були.
Тому що ви розумієте, що коли появились тести, то не так, що от сьогодні з'явились тести, сьогодні з'явилась хвороба. Ну, це далеко не так. Але ми вступили в період реформи, якраз в період карантину. І це надзвичайно ускладнює ситуацію, в якій ми вступили в ту реформу. Заклад наш потужний. Ми маємо дуже гарний колектив, підготовлений, професійний. Ми маємо гарну матеріально-технічну базу, ми маємо підтримку влади. Тобто у нас наразі все добре. Але нас тривожить подальша доля розвитку цієї реформи, тому що за цим стоять люди, як медичні працівники, так і мешканці міста, області, ті, які в нас повинні лікуватись. На сьогоднішній... Пані Ларисо, мене теж хвилюється те, що стосується майбутнього. Знаєте чому? Можливо, я десь щось для себе не зрозуміла. Можливо, ви роз'ясните, так? Оті мої такі, ну, я би сказала, хвилювання, або те, чого я не розумію і не знаю, так? Ось те, що ви розповідаєте, загалом, якщо брати ситуацію із коронавірусом, так? Ось, ми говоримо про що ж? Про те, що у нас карантинні заходи були введені, ну, очевидно, вчасно, і тому ми розтягнули в часі отих хворих. Мало того, ми, як ви кажете, ну, коли отримали ті тести, тоді почали, власне, відстежувати, так, оту хворобу. Але ж, якщо от звернутися до Європи, так, мені здається, що дуже мало хто із європейських країн, їхніх медичних закладів витримав шквал отої кількості хворих, так, от візьмемо так, США, які не витримали, там завалилася медична система, так? Італія так само, Іспанія так само. Мені пригадується, що був період, коли говорили про те, що от наша реформа медична, вона все-таки основу свою має от за отим американським принципом. Але ж ми бачимо результат, що та медична система американська, вона не витримала того коронавірусу. Тобто, якщо ми бачимо уже проблеми, те, що стосується от тих питань, які ви вже роз'яснили, але є ще от такий більш глобальний оцей такий момент. Я, наприклад, жахаюся і боюся, якщо би раптом ми отримали таку кількість хворих, що було би у нас. Навіть якби у нас реформа оця минула і все було би гаразд, ми би її завершили. Ви знаєте, це, звичайно, моя думка, але мало хто говорить про те, що в Сполучених Штатах Америки 3 мільйони людей не охвачені взагалі медичним обслуговуванням. Ви маєте на увазі, що вони не мають страховок, так? Я розумію, що вже потім почались виплати і так далі. Це одна ситуація. Друга, ви знаєте, ця хвороба в основному дає ускладнення на легені. І люди тучні, там оці фастфуди, оце все, це теж обумовлює важкість перебігу хвороби, тому що діафрагма піднімається. Ну, тучним людям тяжче перенести легеневу недостатність, ніж худішим. Це один з можливих таких варіантів. Слідуючи, що щодо Італії чи там Іспанії взяти, там тривалість життя, давайте так, тривалість життя 86 років. Там дуже багато населення похилого віку, і, можливо, це дало. Ну, і ще одне, там приватні лікарні, вони невеликі, вони не могли прийняти в тій кількості людей, які потребували допомоги. Власне, я оце і хотіла почути, Лариса Петрівна, тому що все-таки наші лікарні, вони мають зовсім іншу базу. І ще одне, в нас структура інша, так. І ще одне. Бачите, там як госпіталізація вже йде тоді, коли потребується вже там, ну, коли реально, коли є біда. В нас це йде на застереження, наперед. Тобто ми все-таки мали завжди профілактичну медицину. Медицина Семашко, вона була профілактичною. Нас вчили лікувати не хворобу, а лікувати пацієнта. Зараз, правда, з цією реформою ми теж маємо переходити на протокол, на лікування хвороби, не пацієнта. Є свої плюси, є свої мінуси. З другої сторони, радянська система дуже громістка. Дуже, надто громістка. А те, що говорить зараз Степанов, що будуть, можливо, додані 12 мільярдів для того, щоб чітко озвучили, що 50 тисяч медиків можуть бути звільнені, 332 лікарні можуть бути закриті. Мені видається, що тут найбільша проблема не в багатопрофільних, от як ми в принципі, потужна лікарня, ми вистоїмо.
Але ж дуже тяжко тим, хто надає допомогу з туберкульозні, ну, ці диспансери, лікарні, психіатричні mm-hmm. лікарні. В кінці кінців багато тих районних лікарень, які на, ну, кожна ж громада хоче втримати свою лікарню, звичайно. Коштів немає. З другої сторони, ну, не може бути такою громісткою система, вона все-таки повинна давати добрі дороги, мати хороший доїзд на протязі швидкого часу і мати, звичайно, центри, де людям має надаватися спеціалізована, вторинна і високоспеціалізована медична допомога. Без цього ніяк. Не може в кожному районі стояти ангіограф, не може в кожному районі стояти, ну, магнітно-резонансний томограф. Все-таки ці центри повинні бути. І тут, звичайно, реформа, ну, в силі і виграє. Ларис Петрівна, ми глядача почуємо, хоча у нас вже практично завершення ефіру. Доброго вечора вам. Говоріть швиденько, будь ласка. Добрий вечір. Я просто вибачаюся, я просто не знаю, що репетував через службову, що спеціаліста, це Дубневичу, так? Погано ми чуємо, зв'язок поганий. Я попрошу режисерів, спробуйте сконтактувати із глядачем і перекажіть мені, будь ласка, чим же ж цікавиться глядач? Ну, направду, зв'язок дуже поганий. Зателефонуйте, будь ласка, іще раз. І спрямуйте своє запитання для наших режисерів. Якщо у нас ми встигнемо, то ми на нього обов'язково відповімо. Лариса Петрівна, направду, час у нас завершується. Ми обов'язково із вами ще поговоримо і зустрінемося не один раз у цій студії, але в мене до вас таке дуже практичне запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от в межах отієї хвороби, з якою ми боремося сьогодні, як ви вважаєте, українська медична система, чи в стані вона її подолати, і як швидко, як вам бачиться, ми можемо подолати ось наші українські організми з нашою ментальністю, з нашим ставленням до життя, так, як ви кажете, навіть із віком, але в будь-якому разі, як ви думаєте? Мені здається, це дуже важливо, знаєте, для того, щоб налаштувати наших глядачів на правильний лад. Я по натурі оптиміст. Всі повинні розуміти, що 80% захворювання хвороби є в дуже легкій формі. Тобто ми повинні розуміти, що все в нас буде добре. Просто треба слідкувати за своїм здоров'ям, треба дотримуватись без сумніву тих правил карантину, які вимагаються дотримуватись. І треба дослухатися до рекомендацій, треба бути дуже уважним до особистої гігієни. Ну і, звичайно, піднімати імунітет – це гарний спосіб життя, тобто здоровий спосіб життя і хороші емоції, тому що це дуже і дуже важливо. Емоційний стан, віра в те, що в нас все буде добре, і це без сумніву допоможе нам всім. Знаєте, більше б толерантності, більше б доброзичливості, більше б такого, в кінці кінців, доброти і людяності в суспільстві, тоді і хворобу легше буде здолати. То, можливо, якщо ми станемо усі такими, як ви кажете, то, може, нам не потрібно буде продовжувати карантин після 22 травня, так як заявляють от наші урядовці? Як думаєте? Ви знаєте, ну, звичайно… Чи таки потрібно вводити ті обмеження? Ви, звичайно, це вирішувати не нам, але, як на мене, ми переживали тяжчі часи з грипом. Ми переживали більші напливи людей і ускладнених пневмоніями, і більше було смертей, і все, ну, в нас це не називалось пандемією. Ну, побачимо, побачимо, пані Ларисо. А те, що стосується другої хвилі? Що стосується другої хвилі? Ну, не можна не дослухатися до того, що кажуть нам, прогнозують спеціалісти, експерти. Звичайно, до цього треба бути готовими. Хочу нагадати ваш ефір, який тут відбувався, марафон, от наскільки дійсно, серйозно підійшли, от був у вас Ігор Петрович Палиця, наскільки серйозно депутати були, наскільки серйозно підійшли на Волині до цієї підготовки, саме до на підготовчому етапі до можливого виявлення появи пандемії. Я думаю, що це зіграло дуже велику, колосальну роль, тому що ми, в принципі, забезпечені всім, чим необхідно, і готові зустріти той вірус, якщо б він до нас прийшов. Але я надіюсь, що, може, нас мине.
Кажуть хороші люди, якщо, наприклад, щось не лагодиться, так, то потрібно одягнути, тепер кажуть, навушники, так, і послухати свою улюблену пісню. А якщо слухати вас, пані Ларисо, то, очевидно, просто достатньо хорошої усмішки, правди і позитиву. Спасибі вам за розмову. Обов'язково побачимося іще, бо будемо стежити за тим, як будуть розвиватися ті події щодо реформи, медичної реформи. Дякую вам, Лариса Духневич, директор комунального підприємства. Так, це звучить. Так, Луцька міська клінічна лікарня була гостею сьогодні нашого вечірнього ефіру на телеканалі «Аверс». Дякую вам, дякую глядачам, які цього вечора були разом із нами. Залишайтеся із телеканалом «Аверс» і ви будете знати більше. Далі у нас новини.